Вибачаємося за перервання, зв'язок тут не постійний. Зараз будуть в'їжджати, добре. Зараз ще буквально 5 хвилин, і ми покажемо в'їжджаючу колону до Києва. Одеський Євромайдан просить допомоги зараз у співпраці, бачу ще повідомлення на емейл. Також нам приходить привітання, що було б добре, якщо б вийшли українці, зрозуміло, що народ, який зараз на Майдані, стоїть за Україною, за власний дух, а не за гроші. Дякуємо, це повідомлення у нас було від влади. Влад, ми чесно кажемо, що ми стоїмо дійсно не за гроші, ми хочемо вам показати, що люди стоять не за гроші на Майдані. Люди хочуть, щоб Україна була жива нормально, гарно. Бачу от Олександра повідомлення, що він може нам допомогти, якщо ми відповідаємо задання добре, ми напишемо обов'язково, машина проїжджає в Київ. Я можу читати зараз social stream, не можу читати, на жаль, чат, але ви можете писати у social stream, я зможу відповідати на ваші питання зараз. Ми зараз на Житомирській трасі до в'їзду в Київ, повинні під'їхати зараз в автобуси. Скінкод.